Добрий вечір, Одещина. В області все спокійно, обстрілів не було. І кожного разу за кожен спокійний день без ракетних ударів ми маємо бути вдячними тим, хто боронить наше небо. Сьогодні в Україні відзначається День повітряних сил. Щодня наші літаки знищують окупантів та прикривають наших хлопців на землі, а підрозділи протиповітряної оборони вержуть наше небо від ворожих ракет та авіації і захищають мирних українців. Дякую кожному військовослужбовцю повітряних сил за титанічну роботу, яку ви виконуєте щодня задля знищення окупантів на нашій землі. Разом до перемоги! Слава Україні!